Доброго вечора. У прямому ефірі випуск новин «Факти» у студії я, Катерина Булучова. Сьогодні близько 9 години ранку під стінами Одеської обласної державної адміністрації сталася бійка між мітингувальниками, мешканцями Крижанівки та правоохоронцями. Люди протестували проти засипання місцевого озера. Зміни до генплану, що стосуються цього питання, розглядали на відкритому засіданні в обладміністрації. Та мешканців Крижанівки на обговорення не пускали. Це мешканці села Крижанівка, які сьогодні вранці почали мітингувати під стінами Одеської облдержадміністрації. Вони вимагали відставки головного архітектора Одеської області Надії Беленко. Жителі села Крижанівка обратились к чиновникам для того, щоб були проведені належні громадські слухання по цьому питанню. Создана робоча комісія і провели з включенням відповідних працівників і научних співробітників для того, щоб вивчити цей вопрос більш детально. Чиновники говорять, що це не їх повноваження. Громадські слухання пройшли. Сьогодні останній день прийняття рішення по нашому вопросу. Вони спеціально відтягували і не давали нам можливості зайти. Я пропоную вам в ініціативній групі зайти на градкомісію і бути присутнім. Під час мітингу сталася сутичка між мешканцями Крижанівки, правоохоронцями та охороною Одеської облдержадміністрації. Данные действия подразумевают, подпадают под уголовную ответственность согласно статье 342-345 Уголовного кодекса КРУ. Один гражданин уже доставлен за нанесение телесных повреждений. Пізніше частину мітингувальників пустили до залу засідання, де вони обговорювали із чиновниками забудову. Ксенія Процепова, Олексій Мурашкін, ЮА Одеса. Учасники відкритого засідання при обласній держадміністрації сьогодні затвердили проект щодо внесення змін до генплану села Крижанівка. За нього проголосувала більшість присутніх. Хто за, пожалуйста, підніміть руки за погодження цього проекту соціальної інфраструктури з тим, що відбувається. Рада. Добре, хто проти? Хто воздержався? Спасибо. Спасибо большое всем. А вы считали? Хорошо, принято. Конечно. Созрение? Хорошего результата. Результаты объявите. Вы имели туда два против. Где поименное голосование? Где протокол? Протокол. Арьба! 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 Сегодняшний градсовет областной державной администрации легализовал такие вот документы, которые позволяют вести застройку на землях, имеющих целевое назначение как зона общественная застройка зоны отдыха и обеспечение гидротехнических, обслуживание гидротехнических и томоводных сооружений, это Крижановский ставок. То есть на землях с таким назначением они отведены под жилую застройку высотками от 8 до 18 этажей. Озеро сохраняется в этом проекте, мало того, его благоустраивают. Очень немаловажный аспект, то, что добавляют инфраструктуру, то есть как бы социальную, будет садик, совмещенная школа, это очень важно для этого района, будет стадион. Вот, заказчик, есть гарантийное письмо, нам его тоже подали, о том, что он обязуется в течение 2 лет реализовать эти проекты. Проектировщиками предусмотрена дренажная система, та конфигурация домов, которая менялась, там есть разрывы, вот, и через эти разрывы будет предусматриваться отвод воды. Вот. С другой стороны участка также само предусмотрены технические водоотведения, поэтому проблем с этим не будет. После сутичок под стенами областной державной администрации полицейские затримали 2 людей. Их доставили до Приморского и Шевченківського отделов полиции, зокрема до останнього мешканця жилмасиву «Зелений мис» Дмитра Прокопенюка. Упродовж кількох годин правоохоронці вивчали матеріали щодо причетності Прокопенюка до сутичок під час мітингу. На видео посмотрели, что никаких действий по отношению к полиции, никаких телесных повреждений я не наносил. И на данный момент отпустили с обязательством явиться в случае
потребуємо. Виникла штовханина і були факти з боку мітингувальників правопорушень, що передбачені адміністративним кодексом правопорушення саме хуліганство та злісна непокора працівникам поліції. Особи, що здійснили ці правопорушення, це дві особи, були затримані правоохоронцями, доставлені до відділку поліції. З одним була проведена профілактична бесіда, одного притягнули до відповідальності за 173 КУАП, це хуліганські дії, та 185 статтею, це злісна непокора працівникам поліції і невиконання їхніх законних вимог. Ось так озеро у Крижанівці виглядало на початку серпня. Адвокат підозрюваної у хабарництві працівниці Одеської консерваторії Тетяни Олєнікової-Сокіл подав клопотання про відвід суддям апеляційного суду, обґрунтовуючи це тим, що дана колегія вже брала участь у засіданні справи 22 серпня цього року. Судове засідання по справі завідуючої лабораторії Одеської національної музичної академії імені Нежданової перенесли на 31 серпня. Суду Тетяна Олєнікова-Сокіл не з'явилася. Колегія суддів прийняла рішення розглядати справу без підозрюваної. На початку адвокат подав клопотання про відвід суддів. Опісля опротестував запобіжний захід, що був обраний Приморським районним судом. За тих міркувань і за тією статтею, якого підозрюють мого клієнта, неможливо підозрювати будь-кого на сьогоднішній день, так як норма кримінального кодексу 369 прим. Не діє на території України з урахуванням відсутності суттєвих змін і скасування закону, який би посилав на відповідного суб'єкта. Тобто, фактично, на сьогоднішній день її підозрюють необґрунтовано, безпідставно, і рішення, яке приймалося слідчого суду, підлягає скасуванню. Підозрена була затримана в момент отримання неправомірної вигоди. Неправомірна вигода там складає 5 тисяч доларів США, які були виявлені у неї в кабінеті і вилучені під час проведення слідчих дій. Суд в своєму рішенні зазначив, що підозра є обґрунтованою та убрав її запобіжний захід у вигляді тримань під вартою. Тобто цей факт був вже перевірений. На засіданні були присутні студенти та викладачі Одеської консерваторії. Я лично і всі мої друзі і педагоги прийшли сюди, потому что мы против того, чтобы человека оправдали за то, что он опозорил нашу консерваторию, за то, что он творил и прикрыл в нашем учебном заведении все, что она хотела, прикрываясь именем своего мужа. Очень постепенно все эти вещи, так сказать, гаечки закручивались. Наши именитые профессора восставали против такого беззакония, но им пришлось, по крайней мере, некоторым из них пришлось подать заявление об уходе. Звонила и говорила о том, как нужно проголосовать, что нужно сделать. Угрожала, если ты пытался сопротивляться. Апеляційний суд переніс засідання у справі підозрюваної у хабарництві Тетяни Олійникової-Сокол на 10 годину 31 серпня, аби судді краще ознайомилися із матеріалами справи. Лілія Демидова, Борис Маслівцев, UA Одеса. Нагадаємо, 18 липня завідувача лабораторію та декан вокально-хорового факультету були затримані під час отримання хабара від студентів за вступ до вищого навчального закладу. Пізніше декана Мусієнко-Репську випустили із СІЗО під заставу у розмірі 1,5 мільйона гривень, а Олєнікову-Сокіл під заставу 140 тисяч гривень. У Одеській та Миколаївській областях розпочалися спільні командно-штабні навчання командування військово-морських сил України «Шторм-2018». Про це нам повідомили у прес-службі Воєнно-морських сил України. У навчаннях беруть участь підрозділи сухопутних військ, повітряних сил, сил спеціальних операцій Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Нацгвардії та Держслужби спеціального транспорту. Захід відпрацьовують у два етапи – управління військами у ході ведення протиповітряної оборони, стабілізаційних дій та в ході оборони Чорноморського узбережжя. Завершаться навчання завтра, 30 серпня.
месте. Замок. Все. Все. Замок. Торпеда на месте. Метою даного навчання ставиться це вдосконалення практичних навичок командного складу в ході прийняття рішення, в ході відпрацювання завдань щодо управління частинами при відбиття агресії з морського напрямку. А також вдосконалення роботи командного пункту управління, а також взаємосумісність між певними органами військового управління, які були створені нещодавно. Через асфальтування доріг в Одеській області у роботі контрольно-пропускного пункту «Паланка» плануються перерви. Про це повідомили у митній службі Республіки Молдова. Там відзначили, що тимчасові перерви у роботі КПП пов'язані з роботами з асфальтування дороги, що веде до митниці на території України. Будівельники закрили рух трасою на 29 та 30 серпня з 8 ранку до 15.00. У цей час усім бажаючим перетнути кордон України і Молдови рекомендують скористатися альтернативними пунктами пропуску. Найближчий з них – Старокозаче Тудора. Одесит Сергій Дамбовський розмальовує трансформаторні будки у своєму дворі на вулиці Бреуса 26/2. Працює над цим вже близько тижня. Художник створює сюжети з персонажами казок і мультфільмів. Як малює Сергій, бачили наші кореспонденти. Це Сергій Дамбовський. Він розмальовує будівлі у дворі. Я житель этого двора, и как бы вот эти будки много лет стоят и портят внешний вид нашего двора. И когда мы решили делать ремонт у себя в подъезде, собралась там коллективная инициативная группа, как можно сказать, сделали в подъезде сначала у себя ремонт, а потом плавно перешли во двор. Тут детская площадка, детский городок такой, и поэтому детская тематика тут сама просится. Изображения, надписи, каракули детские, они никому не надо. Когда будет вот такая картина, дети будут относиться даже по-другому. Створені художником малюнки оцінили місцеві мешканці. Я живу в этом дворе около 10 лет. Очень приятно то, что сделали из грязной, разукрашенной будки что-то красивое, что будет нравиться и взрослым, и детям. Как бы теперь, надеюсь, ее не будут уже закрашивать, не портить рисунок. Мы живем в этом дворе, и это мои дети. И в нашем дворе появилась такая красивая картина. Нам очень нравится, очень стало более уютно. Не исчезли надписи, которые были некрасивые, граффити, всякие плохие слова написаны были. А сейчас очень красиво и очень приятно смотреть с окон. У меня окно выходит на эту картину, я любуюсь каждый день. Эта картина очень красивая, вдохновляет сразу. На сьогодні розмальована одна стіна, але в подальшому, за словами художника, малюнки покриють всю будівлю. Робота планується завершитися протягом місяця. Ірина Кіделюк, Борис Мисливцев, UA Одеса. Завтра у четвер, 30 серпня, по Одесі та області очікується ясна погода без опадів, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер південний 2,7 метрів на секунду. Температура повітря від 18 вночі та до 34 спекотних градусів у день. Температура морської води – плюс 24 градуси. Такими були найцікавіші події життя Одещини, помічені нашими кореспондентами до цього часу. Звертаю вашу увагу, що у правому верхньому куті екрану знаходиться QR-код. За допомогою смартфону ви можете його відсканувати та отримати посилання на наші сторінки у Facebook, Instagram та канал на YouTube. Залишайтеся з нами. Приємного вечора!